Давайте ми розпочнемо з тієї інформації, з тієї новини, власне, про те, що німці виділяють ось цей, ну, направду, значний пакет допомоги. Десь в якійсь мірі вони частково переплюнули американців. І, знаєте, дуже схоже на те, що німці, наші європейські партнери, основні центральні європейські, напевно, що партнери, варто так сказати, їх окреслити, вони довго запрягали та зараз дещо швидше почали їхати. Навіть на цьому тижні ось інтери презентували відео-фотознімки супутникові, де на німецьких базах відбулося відновлення інфраструктури, нібито готується передача значної кількості бронетехніки, ну, принаймні, до таких висновків доходять ось ці західні, зокрема, осінтери. І на фоні американців, де вибори превалюють понад усім, і що, в принципі, зрозуміло, напевно, чисто з людської такої політично-внутрішньополітичної точки зору, європейські партнери зараз виглядають дещо більш рішучими. От чи можна сказати так, що справді зараз по-дипломатичному схоже на те, що Європа краще розуміє небезпеки, які несе наша війна, виходячи від цієї навіть інформації сьогоднішнього дня про Німеччину? Давайте кілька питань. Стосовно самого підходу, ви праві. Як тільки в центральній і там західній Європі відчувають, що складно стає Україні, вони починають думати більш сміливо. Парадокс в тому, що як тільки ми стримуємо самі російську цю навалу, то в них ентузіазм падає, тому що вони вважають, що ця війна якось там, ну, само собою десь далеко іде і чимось закінчиться. Так що от такий парадокс, і значить, це свідчення і цього, що вони бачать ризики, що треба зараз робити кроки, ну, на заклики офіційні, як закликають українські офіційні представники, дайте зараз, найближчі місяці, сконцентруйте допомогу, тоді можна буде говорити більш оптимістично про подальші дії. А стосовно Німеччини, 4 мільярди на наступний рік, багато чи мало? Це і склянка напівпорожня чи напівповна? Ну, це залежить від того, як це буде в партнерстві з іншими. Україні потрібно для того, щоб збалансувати з росіянами в наступному році ситуацію, принаймні фінансову, потрібно витрачати до 100 мільярдів в рік на забезпечення оборони. До 100 мільярдів. Чи достатньо цих коштів від лідера економічного Європи, Німеччини, для цього? Ну, звісно, недостатньо. Чи добре, що вони зараз, саме зараз готують пакети, от зараз, ці місяці? Добре. Це розуміння того, що зараз... До 100 мільярдів доларів? Звичайно. До 100 мільярдів. Ми маємо 49. Кошти, насправді. Ми маємо 49 мільярдів на наступний рік. Тобто, це ті кошти, які... Я ж не кажу тільки на оплату, скажу, дивіться, ми з бюджету українського виплачуємо, ну, ми... Наша держава виплачує і утримує оборону за рахунок українського бюджету. Ми ж це знаємо. Тобто нам не дають гроші на утримання Збройних сил України. Це український бюджет. Але при тому є ж супутні дуже багато речей. Постачання озброєнь, раз. Тобто фінансова підтримка для фінансової стабільності, стабільність енергетична. Тобто якщо це все взяти докупи, то це мінімум 100 мільярдів доларів. Інакше 120 мільярдів, які Росія витрачає тільки на питання війни, тобто те, що вони зараз закладають, попри всі проблеми, які в них виникнуть, вони роблять, я би сказав так, вони йдуть ва-банк. Вони виставляють на наступний рік, попри ті тенденції, які в них є в економіці, дуже небезпечні. Про що Набіуліна, голова Центробанку російського, заявила, і всі економісти говорять. Тобто вони кидають сюди все, що можна. І незважаючи на те, що це дійсно потім зіграє дуже погано проти їх розвитку. Але нам треба співставну, у нас ніколи не було співставної цифри, але принаймні наближатись можна. Так от, 50 мільярдів, які зависли кредиту, про які також німці говорять, там же також внесок Німеччини. Деякі гроші йдуть через Євросоюз, цих учасників нашої коаліції на підтримку зброї. Тому, якщо разом це підштовхне до виділення відповідного ресурсу, то це буде добре. І тепер, чи можна це зробити без США? На наступний рік ні, не можна. На наступний рік без США не можна. Європейці не закриють, на жаль, цю дірку.
І тут є найбільше моє занепокоєння, тому що в США в бюджеті кошти не закладені від слова. Ну, не зовсім, тому що 300 мільйонів там є, можливо, ще додавляться, але це не ті гроші. А розмови про бюджет оборонний і виділення Україні, як були минулого року, не ведуться. Розмови про закон про ленд-ліз новий, ну, якийсь новий варіант, не ведуться. Тобто, насправді, може виникнути така ситуація, що Європа і ключові країни Європи закриють певну кількість потреб, але не на рік, на цілий рік цього не вистачить. Тому дуже важливо, як ми бачимо спільно з ними цю стратегію на перемоги чи там виходу широкомасштабної війни. Тобто я не знаю, я бачу продовження тієї лінії, яка була раніше, підсилити ППО, надати на замін знищеного чи вжитого вже озброєння нове. Тобто це ж заміщення того, що вже є. Німеччина просто в тій стратегії працює, в якій раніше було. А наше завдання зараз спільно з партнерами виробити стратегію ну, вже завершення війни, я не буду зараз казати перемоги, чи там виходу, чи навпаки, завершення війни. Тому що Україна насправді не може тягнути роками війну. Варіант, як це було в Афганістані, чи варіант В'єтнаму, нам не підходить зовсім. Тобто розтягнута в часі стратегія, я впевнений, що при такому, наприклад, постачанні озброєнь постійному, да, з боку партнерів, ми би виграли в війні з Росією, але скільки років це займе? 3, 5, 7. Це ж не той варіант, який підходить. В Афганістані мільйони загинули, тобто це точно варіант, який нам не підходить. Нам потрібна маневрена війна, переход з контактної окопної війни більш дистанційну або маневрену, або асиметричні дії. Тобто і в цьому плані я не бачу по постачанню озброєнь поки що тих елементів, які б дали змогу це робити. Ви розумієте, про що я кажу? Якщо це ППО, гепарди чи там додаткові засоби IRIS-T, це ж та ж сама історія, як Україні вистояти людям і залишити, щоб Україна вижила. Поки що це на виживання країни. Тобто в їх розумінні перемога над Росією – це Україна, яка залишилась суверенною, Україна, яка далі існує, Україна, яка війде в Євросоюз – оце в них перемога. А ми ж розуміємо, що ми ж хочемо країну розвивати, і у нас багато сумнівів стосовно їх там різного бачення на наступний рік. У мене взагалі скептичне бачення стосовно, ну, їх розуміння насправді викликів, можливо, не викликів вже, а от реальних загроз, які можуть бути до них в наступному році і зараз вже можуть бути. Тобто я думаю, що це добра новина. Краще було б, звісно, щоб не тільки кошти, але й номенклатура озброєнь була дещо змінена з точки зору нової стратегії. Але нема нової стратегії, нема нової номенклатури. Мається на увазі ті ж ракети Таурус. Якщо не Таурус, то щось подібного роду. Тому що якщо нема високоточної ракетної зброї, то, до речі, більш гуманної також зброї для ворога, менше цивільних загине, потрібна снайперська зброя. Ракетне 10 штук, там, ну, якщо це поєднана Атакамси, Тауруси, Штормседов, якщо це 300 штук, то це можна говорити про якісь планування у війні, якісь зміни. А так, поки що це, ну, я би сказав, ну, це не латання дірок, але це заміщення, постійне заміщення того рівня оборони, можливості, які в нас є на сьогодні. От так, може трохи підсилення. Так що поки я кардинальних змін не бачу, але те, що рішення підтримки залишаються, ви ж бачите, на фоні там якихось обговорень, компромісів, вже там треба вже завершувати, але і Франція, і Німеччина, і Британія, і Америка, ну, Америка, побачимо далі, як це буде в фінансовому плані, але 8 мільярдів вже ж з тих коштів, які раніше були, вони зараз швидко вирішили. Все це залишається на наступні, ну, принаймні кілька місяців, можливістю утримати Україну оборону, але поки я не бачу, щоб це свідчило про зміну стратегії.